Мої вітання слухачам хвилі 107 FM радіо Вежа, а також телевізійного каналу Вежа. В ефірі передача «Європейський вектор» і з вами я, Олена Третяк. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як відбуваються європейські реформи в Україні, передбачені угодою про асоціацію. І сьогодні поговоримо про енергоефективність з експертом в цій сфері Миколою Стежко. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії. Доброго дня. Україна, яка споживає в загальному балансі понад 70% імпортних енергоресурсів, є однією з енергозалежних країн Європи. Ви зі мною, думаю, погодитеся, пане Миколо, так? І сприяє, власне, такій енергозалежності не лише відсутність або недостатня кількість власних енергоресурсів, а й неефективне їх використання. Поговоримо про те, як використовувати ресурси ефективно. Ось, все ж таки, що таке енергозалежність, енергоефективність? Ну, енергозалежність – це так все просто. В дійсності, так як ви сказали, що більше ніж 70%, там, чи 70% Україна використовує енергоресурсів, які купує в сусідні держави, безпосередньо там Росії там, та інших. Ось, і не маючи ніби свого запасу, ми стаємо залежні від одного якогось великого такого монополіста, там, наприклад, з газом, як це у нас стається. Це дуже погано через те, що це може дуже вибрухнути там в нашу економіку, дуже змінити, вплинути на саму нашу економіку з вами. А енергоефективність – це якраз змога ефективно використовувати енергоресурси, які ми маємо, максимально енергоефективно їх споживати. Тобто для того, щоб бути незалежними взагалі від інших держав, щоб національна безпека була, в принципі, в порядку, так? Нам треба мати свої ресурси або використовувати ефективно ті, що ми маємо. Так. На сьогодні які є можливості, скажімо так, в Україні, що давайте так такий аудит коротенький зробимо. Які ресурси ми маємо, які ми не маємо? І давайте з тих, що ми маємо, як ми можемо їх використовувати ефективно? Ну, в нас найбільша потреба – це в газі. Газ, природний газ – це не ресурс, якого ми ніби й маємо, але не видобуваємо в достатній кількості, закуповуємо там в сусідніх держави, в Росії. Ось, звичайно, що можна забезпечити себе тим нашим газом, який в нас є. Для цього потрібно проводити там ряд заходів у будівлях, підприємствах, які будуть направлені на те, щоб зменшити споживання цього енергоресурсу. От, це важливо, так. І я цілком впевнений, що може прийти такий момент, коли ми повністю зможемо відмовитися від газу, там, який ми купуємо. Перейти на якийсь інший вид, так? Ну, і перейти на інший вид в тому числі. Але можемо забезпечити себе своїм же ж газом, який в нас є в надрах. Тобто ми можемо достатню кількість видобувати газу для того, щоб забезпечувати свої потреби. Зрозуміло. Це ми зараз говоримо про вичерпні джерела енергії, так? А не вичерпні джерела енергії. Ми ж, напевно, не використовуємо ще, як використовує їх весь світ вже. Отак, так. Це також є дуже для всього європейського світу там є важливим енергоресурсом. Це вже енергія вітру, енергія сонця, там енергія рік, яка дає змогу так само видобувати енергію з цих джерел, які є невичерпними. Ось Україна насправді мало дуже на сьогоднішній день використовує цієї енергії, є великий потенціал збільшення використання цих відновлювальних джерел. Ну, ніхто, звичайно, не думає про те, що ми будемо покриємо 100% своїх потреб цією енергією, але там до 20%, я думаю, що цілком реально там протягом 10 наступних років збільшити. Великі цифри. Ну, дивіться, Микола, ми ж взагалі при Радянському Союзі, пострадянський час, в нас не було величезного скачка вартості комунальних тарифів. Так, у нас вони потрошки піднімалися, і ми, напевно, ще не готові до того, щоб настільки економити, як давно вже економлять європейські країни. А зараз, коли вже там після чергового підняття, вони такі вже тарифи для нас є високі, ми починаємо лише думати про те, як би зекономити. От як можна
можна зекономити? З чого треба починати, скажіть? Ну, я ще хотів би сказати стосовно того, що в нас рушієм якраз енергозбереження стало якраз підняття тарифів. А в Європі це вже давно про це ніхто не думає, про вартість тарифів. Вони вже думають про те, що ми робимо з нашою атмосферою. Типу, вони вже роблять зменшення споживання енергоресурсів для того, щоб... щоб не їм дешевше було, щоб викидати в атмосферу менше вуглекислого газу. Тобто зовсім інший рівень свідомості, так? Так, так, абсолютно зовсім інший рівень свідомості. В зв'язку з цим, це, мабуть, пов'язано з тим, що розвиток держав їхніх набагато вищий, там, ніж наш. Ну, ми до цього, я думаю, що дійдемо рано чи пізно, але давайте все ж таки поговоримо про, от повернімося до споживача, до кінцевого споживача енергії. Як же використовувати енергію ефективно в конкретній квартирі, там, в будинку, чи, припустимо, це приміщення, там, школи, чи міської ради, будь-яке приміщення? Ну, самий перший крок для ефективного споживання – це облік всіх енергоресурсів, тобто, не можна нараховувати, можна, ми нараховуємо, але це не раціонально, не ефективно нараховувати там по метрах квадратних і відкривати вікна в будівлях, викидаючи просто тепле повітря там назовні. Звичайно, це обліковувати всі енергоресурси. Таким другим кроком може бути простим кроком, це просто моніторинг споживання цієї енергії. Тобто можна просто кожного вечора споживачу там сісти, там не кожного вечора, там раз, наприклад, місяць, коли він подає показники там за споживання енергоресурсів, він може просто проаналізувати з попереднім місяцем і подумати, чому я цей місяць спожив менше, ніж той, або навпаки. Там, тобто проаналізувати ситуацію і в подальшому зробити, типу, ефективніше, зрозуміти, чому я це зробив ефективніше цього місяця, ніж попереднього, і чи зможу я знову попередньому. Це згідно закордонних джерел, там до 7% можна заощадити за рахунок просто такого заходу простого. Тобто нічого не вкладаючи, просто зроблячи такий для себе моніторинг. Так, просто такий для себе аналіз споживання, якби місячного. Ось. Ну і звичайно, вже такі більш заходи, це як там утеплення будинків, встановлення ефективних систем опалення, ось там герметизація будинків. Це також заходи, вже які приносять набагато більше економії, але вони вже є затратні досить. Я знаю, що ваша фірма проводить такі заходи, як енергоаудит будівлі. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Так, наша компанія Adamson проводить якраз енергетичні аудити будівель. Ну, енергетичний аудит, як говорять в нас наші колеги, це як по-простому так пояснити. Це, наприклад, коли тобі погано, ти йдеш до лікаря, який діагностує там тебе, щоб провести діагностику, що з тобою не так. Так само аудит – це діагностика будинку, визначається його рівень енергоефективності, після того наводяться заходи для того, щоб повисити цей рівень енергоефективності там, до кращого показника. От. Ну, звичайно, метою енергоаудиту є визначення заходів якихось для покращення цієї енергоефективності, визначення вартості цих заходів, економії від впровадження цих заходів. Тобто ви рекомендуєте власнику будинку, так, чи власнику там будь-якої будівлі ці заходи і гарантуєте, що якщо він їх вчинить, то буде наступна економія, так? Так, ми йому показуємо, скільки він може заощадити, провадивши цей чи інший захід, там, скільки він може заощадити енергоресурсів, скільки може заощадити коштів своїх, скільки він заощадить, наскільки менше він стане викидати в атмосферу якраз парникових газів. Тобто, такий аналіз повноцінний будинку проводиться. Хто користується послугами? Це приватники чи це, можливо, не лише приватні будівлі? Послугами енергоаудиту користуються абсолютно всі. Це є і приватні будинки, квартири, так і державна власність, і приватні фірми. Це, в принципі, всі. Підприємства так само досить великі, просто в них може бути специфіка не тільки там економія енергоресурсів за рахунок там модернізації будівель, а ще може бути там виробництво, модернізація так само. Це вона ж так само виробництво споживає енергоресурси. Ось. Якщо говорити про приватний сектор, то приватний сектор, з ним набагато все простіше, в них там менші, простіші будинки, там заходів набагато менше.
Ось, а якщо говорити вже про державні власні, про школи, садочки, там лікарні, це вже у них специфіка зовсім інша. Там вже перебувають постійно діти, там вже трошки інші норми, норми на вентиляцію. Так само, якщо говорити про лікарню, то різного типу приміщення мають так само, до них має бути зовсім інший підхід. Але скажіть, такий закон, прийнятий в Україні не так давно, про енергетичну ефективність будівель, він заставляє якимось чином всі там форми власності обов'язково проходити цей енергоаудит? Чи він так не заставляє це робити? Заставляє чітково. Тільки метою закону про енергетичну ефективність є провадження енергетичної сертифікації будівель. Це такий документ, який може порівняти будівлі, ну, провести порівняння будівель одної до другої. Тобто ми всі знаємо, що зараз там маркують там правильно побутову техніку, угу, правильні машинки, там, ну, холодильники. Клас споживання, так, там, допустимо, енергії, так? Так, так само згідно цієї сертифікації буде наданий клас для кожного будинку, угу, по споживанню так само. Такий собі паспорт будинку так, буде так, зроблений, так? Так, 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 так. Це такий, можна сказати, паспорт, сертифікат будинку, угу, в якому вказані якраз характеристики, потім споживання цього будинку, наскільки він енергоефективний, там наводиться коротко наводяться заходи або розширено, якщо там не робиться аудит, заходи для підняття будинку там на вищий рівень енергоефективності. Ось, ну і згідно цього закону, усі новобудови, усі державної власності будівлі мають пройти цю сертифікацію. Плюс, якщо будівля хоче брати участь в якихось там грантах або державній підтримці, то вона також зобов'язана мати цей сертифікат з енергетичної ефективності. Угу. Ось, ну і взагалі це мета, що при продажі будинку, наприклад, ти міг порівняти собі так само по класу енергетичної ефективності його, там, який енергоефективніший, він, звичайно, мав би бути дорожчий, тому подібне. Той, хто купує будинок, уже повинен розуміти, що він стільки-то коштів кожного місяця буде витрачати на обслуговування цього будинку. Так, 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 так. Ну і звичайно, що коли ти вибираєш два будинки, там і в них є в одного там клас енергетичності високий, в другого нижчий, а ціна в них відповідна, угу, то звичайно, що краще купити той, який там, угу, більш енергоефективний. А це такий досвід європейський застосовується? Так, так, так. Це в Європі дуже поширено. Ну, тобто вони так само років, не скажу скільки, але вже там більше 10, як проходили це все. А взагалі в Євросоюзі стандарти енергоефективності, вони давно, так розумію, існують, та? І чи вони з українськими якимось чином співвідносяться, чи ми зовсім там в інших працюємо стандартах? Стандарти одинакові, але тільки просто вимоги до них, в них набагато вищі. Тобто, якщо в нас є такий показник оперу теплопередачі конструкції, тобто він в чому суть? Типу, чим більше це значення, тим будівля енергоефективна, тим менше тепла пропускається там через, угу, конструкцію. Ось. І для нас, наприклад, в Україні там для стіни це показник 3,3, а в Європі він від 5,5. Тобто майже вдвічі він вищий. Тобто, якщо говорити про скандинавські, то там він ще вищий країни. Ну, тому... Тобто стіна менше пропускає холодного повітря, так? Холодного тепла. Холодного тепла. Просто менше пропускає тепла. Менше пропускає, так, менше випускає, скажімо так, нагрітого тепла. Ну і так само тепла, вона менше випускає, та... типу, там, угу, якщо це про вікна говорити, то... Тобто щільніші просто стіни, так роблять? Не щільніші, просто робиться опір конструкції цієї, ага, більшої. І вона вже більше затримує, типу, тепло і не випускає його назовні. Або зовні не пускає всередину. Тобто при будівництві нового житла, припустимо, чи нових будівель, так, будівельник має бути сам, напевно, сертифікований, розуміти взагалі про це все, про ті, ну, конструкції. Ну, будівельник має будувати згідно державних будівельних норм. І в державних, mm-hmm, будівельних нормах якраз прописані ці показники теплопередачі конструкцій і методики, як вони розраховуються. Ну, тобто це все наведено в державних стандартах, будівельник просто має їх дотримуватись, mm-hmm, усі все. І хтось має це контролювати. Так, напевно, ну і взагалі, так, норми кожних там 5 років переглядаються, і там 10 років назад у нас показник цей був нижчий. Угу. Тобто зараз він такий, можливо, через декілька років, там через 2 роки мають приймати, переглядати наш ДБН, і можливо, вже через 2 роки ці показники також виростуть для України. Угу. Просто це, ну, можливо, чому зараз це показник 3,3 найбільше, через те, що, можливо, це досить дорого, типу, збільшити цього. Дотримуватися таких стандартів, так, досить, тобто, дорого? Тобто, наприклад, це треба там 15 сантиметрів мінеральної вати зараз, угу, але щоб дотриматися до 5,5, це треба, щоб було б 25 сантиметрів мінеральної вати. Ну, тобто, ціна виростає там майже вдвічі на роботи і матеріали, тому це би було б дуже дорого вже для споживача кінцевого.
А енергетичний паспорт будинку – це що таке? Енергетичний паспорт будинку, він видається якраз для нового будівництва, там при реконструкції, модернізації будинків. Це є частина складової проектної документації, там розділ енергоефективність. Він чимось є схожим до енергетичного сертифікату, тільки він трошки показує інші показники. Він показує, ну, основна його мета – показати, якби, будинок не в стадії експлуатації, а просто як він є. Тобто енергетичний сертифікат показує будинок, як він в умовах експлуатації, типу його показники, характеристики ефективності, а енергетичний паспорт показує характеристики будинку, типу, незалежно від умов експлуатації. Я би хотіла у вас таку річ спитати, я не знаю, чи ви володієте ситуацією. Припустимо, от ми задумались над тим, як нам економити, так? От собі там на телерадіокомпанії, припустимо. І як нам допомагає законодавство? Можливо, ми захочемо поставити батареї там собі, чи щось, якісь заходи вчинити. Чи є якісь норми закону, які нас от підтримали би в цьому от рішенні? Ну, в Україні діє зелений тариф, це відшкодування нам за електричну енергію, якщо ми використовуємо там сонячні електростанції чи вітрові електростанції. Ну, це якби така програма державна. Але якщо ще мова йде про є ще інші програми, там так само і державні, і європейські, там гранди дають підтримку там для ОСББ, приватних будинків, там інших на впровадження енергоефективних заходів, вони повертають частину коштів. Тобто це трошки зовсім інше, ніж там зелений тариф. Але це так само відшкодування вартості тих виконаних робіт, матеріалів і тому подібне. Наприклад, є там такі, як теплі кредити, там ПРООН, теплі міста, там угода мерів, IQ Energy. Вони всі напрямлені на те, щоб відшкодувати вже вартість заходу кінцевому споживачу. А взагалі може сама людина проаналізувати без аудиту будинку, енергоаудиту, проаналізувати, припустимо, от що їй бракує для того, щоб не виходило там тепло з будинку? Давайте прилічимо, можливо, ці заходи, які треба, в принципі, от, ну, вміти зробити або там замовити, щоб будинок став більш енергоефективний. Ну, можна, може, звичайно, але не всі заходи, наприклад. Для прикладу, з таких простих заходів, це кожного року перед початком опалювального сезону проводити регулювання вікон. Регулювання вікон? Так, регулювання вікон. Це просто вікна там з часом ущільнювачі зношуються в них, їх треба так само змащувати, там замінювати, вони там тріскають і тому подібне. Це так само через вікна втрачається там повітря. Тобто є тепло, яке втрачається через конструкцію, а є тепло, яке втрачається з тим, що втрачається повітря в нас. Ось, є такі, ну, те, що ми вже говорили, такі більш затратні заходи, там, як утеплення, там, перекриттів стін, заміна вікон, заміна склопакетів, там, встановлення енергоефективної системи вентиляції, там, ефективних джерел теплопостачання. Це все вже бажано звертатися до спеціалістів. Через те, що вони заощадять ваш час, це 100%. Ось, вони є спеціалістами в цих галузях і допоможуть вам ефективно використати ваші кошти і ефективно, ну, і найбільше заощадити на цих заходах. Тому краще звертатися до спеціалістів. А які новинки ви можете назвати, просто, ну, які не використовуються, скажімо так, у нас ще? Ну, в нас смарт-системи керування є такі дуже непоширені, бо їхня ціна лякає. Лякає покупців, клієнтів. А що це таке, розкажіть? Ну, це змога нам з телефона керувати нашою системою опалення, якщо по-простому. Тобто є там якийсь блок управління, який відповідає там за якісь датчики, які в тебе встановлені там на радіаторах, там на теплих підлогах. Є ще до того всього датчики температури повітря в приміщеннях, і ти з телефона бачиш температуру приміщення, наприклад, там вона в тебе стоїть 20 градусів. Ти на роботі, сьогодні тобі кажуть, треба там летіти тобі десь за кордон на декілька днів. Ага, ти розумієш, що мене не буде декілька днів. Ти з телефона даєш сигнал, що треба зменшити температуру там до 17-15 градусів, бо мене не буде вдома. Ти це робиш, і відповідно там сигнал через там інтернет передається на блок управління, і він вже керує цими датчиками і починає закривати там термоголовки, закривають частину проходу в радіаторах, типу зменшує температуру повітря. За рахунок цього ми заощаджуємо кошти. Ну, це така вже функція, яка
вже її бажано впроваджувати вже на кінцевій стадії, коли у тебе вже будинок є енергоефективний, типу ти утеплив його, встановив дуже хорошу систему опалення, і тому тоді вона дасть найбільший ефект. Ось. Угу. А за двері ви можете розказати якась новинка з, не знаю, як вони називаються правильно? Аеродвері. Аеродвері, так. Так, так, так. Наша компанія проводить тест на герметичність будівлі, blower door test. Ось, це така технологія, яка дозволяє нам визначити повітропроникність будівлі. Є така конструкція, яка ставиться там на вхідні двері, наприклад, з вентилятором. Що робить вентилятор? Вентилятор витягує з будівлі повітря, постійно підтримуючи там якийсь один той самий тиск. Тобто він з будівлі витягує повітря, на будівлю зовні починає давити повітря зовнішнє, бо є різниця тисків між внутрішнім повітрям будівлі і зовнішнім. Починає заходити через всякі щілини, там через нещільності, негерметичності в будівлі, заходити зовнішнє повітря. Відповідно, влітку це через ці щілини заходить тепле повітря, зимою туди холодне, там заходить, виходить тепле повітря. І ми за допомогою тепловізора і конструкції цієї аеродверей можемо зафіксувати ці всі місця. Ці всі потоки повітря? Так, так, куди вони заходять. Тобто, звичайно, має бути система вентиляції, через яку має заходити повітря. А це всі додаткові ці щілини, це є таке несанкціоноване потрапляння повітря в приміщення, яке потрібно усувати. Ось. Угу. Це втрати наші так само з вами грошей через ці всі отвори і щілини. Які технології взагалі використовуються при такій роботі, скажіть? Ну, якщо це дуже, ну, знову ж таки, герметизація вікон, там, їх ущільнення по периметру вікон. Взагалі вікна там мають монтуватися, типу, щоб якісно, там є спеціальна технологія монтажу, але як показує досвід, то нас ніхто і не дотримується. І в зв'язку з цим виникають ці проблеми. От, є дуже поширена проблема, коли в нас є дерев'яне перекриття, горище, і просто вкладають вату, не використовуючи пароізоляцію. Так само має бути пароізоляція, яка якраз не пропускає це повітря, тобто, щоб герметично було. Цього ніхто не робить, і через ніби ми утеплили перекриття, але нам все рівно холодно, бо у нас повітря просто виходить назовню, там, чи заходить холодне повітря, там, в залежності від вже умов. Ось, тому це також така дуже поширена погана проблема, що негерметичність будівлі. Ну і для каркасних будинків, які там зрубу побудовані, це також така болюча тема. Бо коли робиш десь там в Карпатах якраз аудит такого будиночку, то це дуже наглядно видно, що між самими її брусами проходить це повітря. А взагалі ця тема енергоефективності, вона в Україні сьогодні актуальна? Як ви відчуваєте от в своїй роботі? Так, так, насправді, якраз з прийняттям цього закону про енергетичну ефективність, і ще в нас має запрацювати фонд енергетичної ефективності, який буде направлений на ОСББ, уже набагато більше і частіше стали говорити про цю енергоефективність, і вже державні програми починають діяти, ну, це, як я казав, фонд енергоефективності. І держава починає про це вже цікавитися і допомагати нам, щоб ми ставали більш енергоефективними. Тобто це актуально і а буде ще більше актуально. А чому на ОСББ такий іде зараз, ну, як би напрямок вибраний? Складно сказати, але я так думаю, що це найбільше пов'язано з тим, що житловий фонд у нас досить старий, будинків. Ось, і вони, їхній стан досить поганий, і в них дуже втрачається багато тепла. Тобто, я думаю, що це просто найбільший споживач якраз теплової, один з найбільших споживачів теплової енергії. Ну, і в них є великий потенціал якраз економії. Тому поки що напрямлений цей фонд буде на них. Угу. Але з часом, я думаю, що він і покриє там, можливо, і приватні будинки, якісь інші сфери. Тобто, самі мешканці тих будинків цього старого фонду мають, напевно, якось об'єднатися і взяти в свої руки обслуговування тих будинків. Так, звичайно. Першим ділом це мають створитися ОСББ. Це самий перший крок. Бо це буде надаватися підтримка тільки для ОСББ. Ну, можливо, ще щось зміниться. Ну, це поки що так, як я був на таких семінарах, що там говорили представники фонду, то має бути ОСББ. Це перший крок. Потім вони будуть подавати заявки там, на участь у цих, щоб отримати кошти з цього фонду. І будуть повертатися кошти їм з фонду, якщо вони виконують там роботу. Тобто, наприклад, аудит буде так само оплачуватися їм. Аудит з фонду, там буде частина десь до 80% будуть повертати за вартість аудиту, за вартість проєктних робіт там, для утеплення.
Ось за вартість самих робіт буде повертатися так само якась там частина 50%, 60%, там ще остаточно невідомо. Ну, але це вже це Міжнародний валютний фонд виділяв нам кошти, і частина тих коштів пішли в цей фонд енергоефективності, який ось-ось має запрацювати. Ми дуже чекаємо. Дуже. А ви берете участь в різних семінарах, наскільки я бачила, так? Які питання обговорюються, власне, там? Ну, все залежить від того, яка аудиторія. Угу. Ось, ну, в основному це все як заощадити. Як заощадити, скільки це коштує. Ось, як найшвидше зробити, що найбільш ефективне, типу, який захід. Якраз енергоаудит, він, в принципі, дає відповіді на ці всі запитання. Тобто якась частина населення вже почала цікавитися, почала трошки дивитися вперед, і в той же час ми дивимося, що забудівельники, які будують, вони ну, не використовують про те, про що ви говорите, ні теплові там плівки, так, які запобігають теплу, ні все решта. Тобто люди готові купувати ще за старою технологією зроблені квартири і будинки. Ну, готові, але я думаю, що це пов'язано з тим, що можливо, нема контролю, можливо, якраз і немає оцих, можливо, енергетичний сертифікат дасть змогу вже людині більш побачити наглядно, наскільки ефективна ця будівля. Тобто, бо він буде враховувати ці всі недоліки, там в сертифікаті буде це враховано, вказано, і, в принципі, це знову ж таки змога людині простіше оцінити там якість цієї будівлі. Ну, а це питання майбутнього, напевно, ті сертифікати, чи так недалекого майбутнього? Недалеко, це вже от сьогодні, ми вже їх робимо, вже вони... Ну, так, щоб вони стали масовою просто такою культурою, це, напевно, питання ще пару років. Ну, можливо, щоб масово, щоб на них рівнялися там вже і купували по них квартири, так, то це питання декількох років. Але вже процес запущений на сьогоднішній день, і вже сертифікація будівель вже діє, вона вже, ну, вже запрацювала. Тобто, уже в недалекому майбутньому, для того, щоб купити собі, там, обрати будинок чи квартиру, вже можна буде собі зважити і власне, скільки я буду в нього вкладати. Так само, як ми купуємо, припустимо, автівку, там нову, там, чи старішу, ми розуміємо, скільки її треба витратити потім на бензин, там, на заміну там, масел чи на зміну запчастин. Напевно, так само буде і з будинками, і з квартирою, з житлом, ну, так? Частково буде. Частково так, з квартирами, бо сертифікат видається в цілому на будинок, на квартиру, ну, але все рівно покупець, там, споживач буде, ну, покупець буде розуміти, що він купляє енергоефективний будинок і що він буде кращий, там, ніж якийсь інший. Тобто суть така, що він зможе його просто порівняти з якимось іншим будинком. Угу. Ну, я бачу, що досвід європейський показує і доводить, що в результаті заходів з енергозбереження споживання енергоресурсів знижується десь на 30-40%. Ну, я не знаю, звідки цифра приведена, чесно вам скажу, але цифра дуже висока. І за оцінками експертів, реалізацію проєктів термомодернізації житлових будинків дала можливість щороку економити 7 мільярдів гривень по цілій Україні, але сума велика. Невже це так дійсно можливо завдяки лише заходам з енергозбереження? Ну, я вам скажу з досвіду, що економія може складати там і 70% на будинок енергоресурсів. 80%? 70%. Це дуже великий показник. Так. Насправді це дуже великий показник, і потенціал в цьому напрямку дуже великий. От якраз потенціал енергозбереження, він, я вважаю, недооцінений. І, ну, типу, за цим є змога нам стати частково енергонезалежними, зменшити наше споживання і зменшити наші витрати на комунальні послуги. Не за рахунок зниження тарифів, а за рахунок зменшення споживання енергоресурсів. Ну, я думаю, що ми до цього всі маємо дійти, бо ми ж йдемо в Європу, так, ми намагаємося наслідувати і копіювати все ж таки європейські цінності. Тут питання і етики, і моралі постає, і питання свідомості. Ну, і, звісно, що питання просто здорового глузду. Так, сісти, порахувати, зрозуміти, де можна зекономити, де, можливо, десь поправити, чи там ущільнити, чи я не знаю. Чи... Назвіть ще, будь ласка, якісь еко-джерела використання енергії. Що ми, можливо, забули сказати? Еко-джерела використання енергії. Ну, тобто ті джерела, які ми можемо використовувати, про які ми забуваємо. От,
про сонце ми сказали, що це можуть бути сонячні батареї. Вітрова електрична енергія використовується, там енергія річок використовується так само. В Європі дуже поширено, вони зараз купують сміття, там деякі міста в сусідніх міст, щоб переробляти його і так само робити з нього енергію. Угу. Тобто, ну, в... Ну, ми сміття багато. Купувати ще не плануємо, бо у нас свого багато. Ми ще не плануємо багато, його так... навіть, на жаль, переробляти. Так, а це теж джерело так, енергії, так? Так, це також і джерело енергії. Ось там, за ним, з нього також можна видобувати енергію. Тобто, ці всі джерела, вони, ну, не можуть нам надати багато, але якщо їх просумувати, угу. то вони в сумі, типу, мають великий потенціал. Угу. Я вам дякую, пане Миколе, за розмову. Я думаю, що ми дійдемо всі до того, щоб все ж таки, ну, починати думати над кожним своїм кроком. Ми спілкувалися з фахівцем, з експертом з енергоефективності Миколою Стежком. Вам дякуємо за участь в передачі. Звукооператор ефіру Любомир Сидор, відеоверсію забезпечив Сашко Литвиненко. Це був Європейський Вектор. На все добре. До побачення.